Працівники ДСНС розгортають мобільний госпіталь на території Славутської міської лікарні, одного з опорних в боротьбі з ковідом медзакладу області. Житель Славути Петро Степанюк, який проходив повз, зупинився поглянути, як надувають модулі майбутнього шпиталю, та каже, такої технології не бачив. Не бачив. Я сам інженер, то атомщик. Почому експеримент, що вирішили зробити в Славуті? От задається питання. Радом атомна станція. Житель Славути, депутат міської ради Петро Скиба, говорить, восени пропонував розташувати додаткові ліжко-місця в недіючому військовому госпіталі. З цією пропозицією, каже, звернувся з листами в Міністерство оборони, якому належить об'єкт, і в Міністерство охорони здоров'я. Мені прийшла відповідь тільки з Хмельницької обласної державної адміністрації. В області вже розгорнута своя система лікарень і розгортання окремого ще госпіталю неможливо через брак кадрів і через брак коштів. Директор міської Славутської лікарні Леонід Радзивілюк розповідає, про розташування мобільного шпиталю на території медзакладу дізнався 4 дні тому. По-перше, це не я приймаю рішення, це є обласний штаб. За його словами, ковідних хворих лікують у 6 відділеннях лікарні, наповненість ліжко-місць понад 80%, більше сотні медиків перехворіли ковідом, та ніхто не відмовляється працювати з такими пацієнтами. 300% доплати до основної заробітної плати – це суттєва фінансова підтримка для будь-якої сім'ї. Із його слів, для роботи мобільного госпіталю потрібно сформувати на початку 2 бригади, а це 40 медпрацівників. У кожній бригаді 2 лікаря, 9 медсестер та 9 санітарів. Та, каже, першу бригаду вже створили. Першу бригаду проблем не було, тобто є бажаючі працювати. Заступник міського голови, керівник місцевого штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Ігор Піголь говорить. Це кошти виділяють НСЗУ. Ось, за нашу інформацію, кошти будуть надходити на ковідний пакет, і вже з нього будуть оплачуватись відповідні послуги. Із його слів, за 3 дні працівники ДСНС і комунальники Славути розчистили ділянку під шпиталь, зрізали і викорчували дерева, засипали ями. І додає, ні в кого з депутатів та виконавчого комітету міської ради не було думок заперечувати проти розташування мобільної лікарні. Підтримали зазначену пропозицію, оскільки ковід не має кордонів, і ми повинні допомагати одному. Ми працюємо на упередження. Звісно, якщо хворих не буде, то і заповнювати його, слава Богу, там не буде ким. На Хмельниччині кожної доби виявляють в середньому 1000 заражень вірусом COVID-19, сказав на брифінгу 2 квітня заступник голови облдержадміністрації Сергій Ткачук. На амбулаторному лікуванні сьогодні активних хворих фактично вже майже 12 тисяч. Хмельниччина наближається реально до критичної ситуації. Із його слів, такий мобільний госпіталь розгортають лише в Славуті. Він йде автономний, з ним йде повністю обладнання, кисневі концентратори, ШВЛ і все, для того, щоб розгорнути його і надавати медичну допомогу. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.